Професійне свято із присмаком розчарування. Сьогодні в Україні День шахтаря. Цю професію представляють сотні тисяч людей, які забезпечують країну вугіллям, а це тепло і світло в наших домівках. Утім, чи гідно оцінюють працю гірника? Близько $1 мільярда держава їм заборгувала. Щоправда, до свята частину грошей все ж віддали. Здавалося б, а до чого тут решта українців? Це ж проблема шахтарів. Утім, ні. Проблеми в цій галузі зачеплять гаманець кожного з нас. Это молодняк. Вот там и утки остались. Ну, так я уже порезал, в мае брал, потому что кушать что-то надо. А що ще робити, коли борг із зарплати майже 3 місяці? Власне господарство рятує від голоду прохідника шахти Курахівська Віктора Чепініна. Йому держава заборгувала 20 тисяч гривень. Из этих 1020 отнять сейчас уже 8 тысяч долгов. Это то, что я скупляюсь на базаре покушать. Беру муку, хліб, там, масло. Через відсутність грошей не може ані зібрати сина в школу, ані завершити ремонт удома. Літня кухня без підлоги. Что хватило у меня цементика, что было. Думали, зарплату дадут. Вот это с мая месяца у меня стоит. У Віктора та українських держшахт є дещо спільне. Безгрошів'я, безнадійність, неможливість прогодувати себе. Хоча, як твердять гірники, останні 3 роки ситуація дещо поліпшилась, бо вугілля продавали за цінами, наближеними до європейських, доки діяла формула «Роттердам плюс». До цього ціну вугілля визначали чиновники на власний розсуд. Встановлювалася іноді ціна близько 400 гривень за тонну. Причому, що собівартість видобутку на державних шахтах складає і складала десь близько 3700 гривень за тонну. Формульний підхід у визначенні ціни на вугілля почав діяти з 2016 року. Україна втратила шахти на окупованому Донбасі. Виник гострий дефіцит вугілля. Через це його імпорт довелось швидко збільшувати. І ось переломний момент для гірників. Щоб створити однакові умови для всіх продавців вугілля, і зарубіжних, і вітчизняних, їм дозволили торгувати паливом за цінами, визначеними на європейських біржах. Так державні шахти змогли продавати вугілля вдвічі дорожче. Замість 1200 гривень за тонну – 2500. А значить, зменшилися й державні дотації, за які платив кожен українець своїми податками. Державні шахти отримали 10 мільярдів гривень від підвищення ціни на вугілля, доводячи її поступово до європейського рівня цін. Левова частка заробленого пішла на зарплати гірникам, решта – на оновлення устаткування та зниження аварійності. Шахта – это вам не кондитерская фабрика. Это опасное предприятие. Але продовжувати заміну обладнання не змогли, бо формулу «Роттердам плюс» скасували. На більшості держшахт вугілля, які півстоліття тому видобувають відбійним молотком та лопатою. Отбойные молотки такие, что ребята приходят домой, ложку держать не может. Реальна, а не вручну занижена ціна на вугілля була стимулом збільшувати його видобуток. Тепер же ціни падають, а шахтам доводиться відкладати на потім розробку вже відкритих лав. Пласты угольные надо вводить новые, значит, а грошей на выделение оборудования нет. Это беда. Мы не можем объем угля нарастить. Державні дотації дедалі мізерніші. Пільг стає менше. Гірників позбавляють раннього виходу на пенсію. А саме ця можливість, зокрема, мотивувала молодь йти в шахтарі. Я предлагал всех, которые говорят, что некоторым категориям шахтеров не положено льготный стаж, поехать в шахту на неделю. На горизонті нове випробування. Частина шахт може взагалі припинити існування. На найвищому рівні з'явились пропозиції у ручному режимі знизити граничні ціни на електроенергію. Якщо це станеться, то потягне за собою абсолютно необґрунтоване зниження цін на вугілля. Причому не для населення, а для підприємств. Рішення є абсолютно абсурдним. Вони не можуть працювати собі у збиток. Наскільки вони купили вугілля, настільки вони будуть давати електроенергії. Про загрозу зупинки Слов'янської ТЕС уже заявило керівництво Донбасенерго. І жодної гарантії, що інші ТЕС, основні покупці вугілля, не вчинять так само. Це може привести до того, що будуть закриті, ліквідовані державні шахти. Но если все мы бросим наши шахты, наши города умрут. Проблеми, які на перший погляд здаються виключно шахтарськими, можуть зачепити всю країну. Зупинка шахт та нестача вугілля – це потенційна загроза, що взимку може стати абсолютно реальною. Сергій Марченко, Тарас Мишак. Сьогодні підсумки.